877 виборців цього дня обирають майбутнього керівника найбільшого навчального закладу краю. Це науково-педагогічний склад, студентство та інші штатні працівники. Причому, відповідно до закону про вищу освіту, кількість виборців зі студентів повинно бути не менше 15%, а штатних працівників – ненауково-педагогічних – до 10%. У нас два етапи були. Спочатку загальні збори, маса, потім делегати, які вже за процедурою таємного голосування обирали представників. Представники висувалися в академічних групах, профсоюзних, студентською радою. Відтак брати участь у голосуванні змогли 133 студенти та 76 штатних працівників. Проконтролювати виборчий процес у Хмельницькому національному приїхав представник Міністерства освіти і науки України Євген Буліменко. Навчальний заклад з великою історією, дуже з потенціалом, з науковим великим. В принципі, матеріально-технічна база також на високому рівні знаходиться в навчальному закладі, тому, в принципі, хотілося б, щоб незалежно від того, як вибори закінчаться, щоб новий керівник, який буде обраний, щоб він продовжував цю справу, зміцнював університет надалі, щоб університет розвивався під його керівництвом. У виші сподіваються, що з обранням нового керівника університет зможе стати на щабель, а то й кілька вище. Націленість на європейські цінності, незалежне оцінювання студентів, об'єктивне незалежне оцінювання студентів, підвищення якості освіти. Підняти рівень вимог до засвоєння знань, щоб оцінювались не тільки за тим, що потрібно зберегти контингент студентів, а щоб підготувати добрих спеціалістів. Правда, по всіх відношеннях, до студента, до викладача, щоб більш, може, можливо, кращого майбутнього для України взагалі. Ми майже всім задоволені, навчання хороше, навчатися приємно, дуже хороші викладачі і цікаві предмети. В принципі, ми чекаємо всього самого кращого. На кращі зміни завжди надієшся. Добавити більше наш корпус, там, де ми навчаємося, в ТІТ, добавити там, наприклад, кафетерію, тому що нас немає, нам приходиться бігати далеко. Все в нас буде якнайкраще. Вибори ректора тривали до 15-ї години. Після цього розпочався найвідповідальніший етап – підрахунок голосів. Урни оці, всі разом з спостерігачами, він засвідчує, що вони опломбовані всі. Розкриваємо урни, висипаємо на стіл всі бюлетні з 4 урн. Після того один бере бюлетень і називає прізвище, за кого проголосував там той та особа. Надія Драганчук, Віктор Кривий для інформаційного випуску.